Я повертаюсь. Я повертаюсь, тому що моя країна, наша з вами країна, в великій небезпеці. Ці зелені невігласи, які сьогодні при владі, доводять її до ручки, розпродують землю, людей, позбавляють українців майбутнього. Я повертаюсь, тому що в мене серце болить, коли я бачу, що відбувається в країні. Тому що в результаті цих дій сьогодні наша країна не лише доведена до ручки, вона фактично на порозі втрати державності. З одного боку, загроза російського реваншу з московською колоною, яка сьогодні в парламенті, які роблять все для того, щоб знищити країну. З іншого боку, зелені клоуни і невігласи при владі, які чи по своїй дурості, чи незнанню, так само доводять країну до провалля. Радикальна партія, наша команда зробить все, щоб захистити країну. Я вам скажу відверто. За цей рік, коли я не в парламенті, народив разом з Росітою сина. Читаю книжки. Значно більше, ніж до того, як був в парламенті. Займаюся спортом. Гуляю із своїми собаками. Значно більше часу проводжу з сім'єю. А раніше в мене такої можливості не було. Але я не можу бути вдома, коли я бачу, що відбувається в країні. Коли ми спостерігаємо за тим, як людей позбавляють майбутнього, як країну позбавляють перспективи, як українців позбавляють віри і надії, я не можу мовчати і байдуже за цим спостерігати. Я не буду мовчати. Я не мовчу. Тому я повертаюсь до парламенту для того, щоб разом із командою боротися проти продажу землі, проти розпродажу людей, проти здачі національних інтересів країни, боротися за робочі місця, за відновлення села, за відновлення промисловості, за відновлення української мови, за відновлення української державності. От для чого ми повертаємося до парламенту. Я дякую всім, хто мене підтримав. Меру Чернігова Владиславу Атрошенку, меру Дніпра Борису Філатову, колишньому міністру інфраструктури Володимиру Омеляну. І в першу чергу я дякую за підтримку лідеру партії «Батьківщина» Юлії Володимирівні Тимошенко. Ви знаєте, що сьогодні Юля переживає непростий час. Вона хворіє. Давайте від з'їзду, від 27-го з'їзду Радикальної партії, від цієї нашої великої родини Радикальної партії передамо щирі вітання і побажання одужання Юлії Володимирівні Тимошенко, щоб цей бієць, ця жінка, ця мама, ця українка поверталася якнайшвидше в стрій і щоб ми разом у парламенті захищали інтереси України. Сьогоднішнє рішення з'їзду, сьогоднішня ваша підтримка для мене важлива. Я абсолютно впевнений, ми переможемо. Ми переможемо цих зелених чортів, які сьогодні у владі. І з Божою поміччю, з поміччю українців, ми наведемо порядок в рідній країні. Слава Україні! Я хочу надихнути кожного з вас. Я хочу надихнути кожного українця. Моя перемога – це не лише перемога Радикальної партії чи Ляшка. Це перемога кожного українця. Це перемога кожної людини, яка хоче жити достойно в рідній країні. Це перемога українського духу, української справи і української відповідальності. Це перемога українських селян. Це перемога українських робітників. Це перемога українських лікарів і вчителів.
І окрема подяка величезна українським лікарям, які сьогодні на передовій і проти коронавірусу, і проти розкрадання, і проти знищення медицини, і проти безвладдя. Наша перемога – це перемога здорового глузду. Ми повинні вернути здоровий глузд в державне управління, в український парламент, в українські органи влади. Українці через рік після тих виборів, ганебних виборів, де насправді ми виграли вибори, але в нас вкрали перемогу. Українці за цей рік зрозуміли, що танці, пляски і жарти – цього вже достатньо. Сьогодні час будувати країну, захищати країну, відновлювати економіку, давати людям майбутнє в рідній країні. Нам обіцяли золоті гори, нам обіцяли подолання бідності, нам обіцяли чорт його знає що. Пройшов рік. Має влада оці зелені невігласи, зелені клоуни, вони мають все. У них більшість в парламенті, їхній уряд, їхні правоохоронні органи. Де посадки? Уже друга весна пройшла. Де подолання бідності? Де відновлення економіки? Де нові робочі місця? Де вирішення проблем людей? Немає, тому що вони абсолютно безнадійно далекі від людей. Тому що в сьогоднішній владі немає ні одного, хто переймався проблемами села. Вони не знають, з якого боку підійти до корови. Вони, їхнє головне завдання – забрати в селян землю, забрати фельдшера, почтальйона, лікаря, вчителя, тракториста, доярку, механізатора, вижити людей із села, щоб у село залишилось пусте і щоб задарма забрати землю. А ті, хто не хоче виїжджати, тим нові податки, нові побори, нові обов'язки, замість того, щоб допомогти і підтримати. Ми – партія народна, тому що ми знаємо проблеми села, ми знаємо проблеми українців і ми знаємо, як вирішувати ці проблеми. Я повернусь до парламенту і дам їх такі чортів, що вони в мене будуть спати із відкритими очима. Вперед до перемоги!